Уже 10 років пісні гурту «Не ангели» не покидають вітчизняних хіт-парадів. Почути їх наживо зможуть і хмельничани, за умови, що концерт «Не ангелів» не підпаде під гриф «Заборонено». А усе через виступи колективу в Росії. Куратор Хмельницького обласного осередку громадської організації «Сокіл» Віктор Бурлик переконаний, таким артистам тут не місце. Але, каже, дадуть їм шанс пояснити позицію. Якщо вони не дадуть чітку заяву, це не обов'язково, щоб прес-конференція була з «Соколом». Має бути чітка заява, приблизно з тим самим переліком питанням, на які відповідав Сергій Бабкін. І тоді вони тільки зможуть виступати. Якщо цього не зроблять, ми просто, як націоналісти, маємо священний обов'язок не допускати такого в місті Хмельницькому. Директор обласної філармонії Олександр Драган каже, у листі від концертної агенції його запевнили, не ангели підтримують цілісність України, а в Росії не виступають з 2014 року. Відповідний документ зареєстрували в Хмельницькій обласній раді. Якщо юридична відділ чи керівництво обласної ради надасть позитивну, бо вони є співпідписантами будь-якого договору оренди. Якщо буде від них позитивний висновок, то ми будемо підписувати такий договір оренди. Якщо будуть інші застереження з наведеними фактами, але не в формі погроз, не в формі залякувань мене як керівника чи людей, а офіційно, цивілізовано і ці факти будуть надані мені як людині, яка укладає цей договір, ну, я тоді буду вважати, що ті люди, які хочуть провести даний захід, обманули мене, повели себе непорядно і будуть підстави даний концерт відмінити. Віктор Бурлик запевняє, претензії в них не лише до гурту «Не ангели». Усі артисти, які виступають в Росії і в Україні, і хочуть приїздити в наше місто і проводити концерти тут, повинні чітко визначитися, що для них батьківщина і хто їхня батьківщина. Вони повинні висловити заяву приблизно так, як було з Сергієм Бабкіним. Тобто чітка заява, чіткі питання. Ми розуміємо, що дані питання не зможуть йому в Росії, не буде йому в Росії комфортно проводити концерти, оскільки вислови проти влади в Росії вони дуже сприймаються гостро. Тому ми хотіли, щоб кожен артист визначився. Від співаків до акторів у немилість потрапила й вистава «Анна Кареніна». Усе через російську мову, кажуть у ЗМІ. Але в театрі імені Старицького цю версію відкидають. Натомість директорка Галина Шпулак пояснює, очікували на відповідний офіційний документ звернення від організаторів. 25 жовтня 2017 року від ФОП Чернилевська Тетяна Геннадівна направила звернення «Прошу надати залу театру для проведення вистави «Анна Кареніна» при участі Ольги Сумської 5 грудня 2017 року. На даний час ми дане звернення розглядаємо. Ми направили відповідь з проханням надіслати нам перелік всіх акторів, так як це не є якийсь відомий український театр, на який посилаються у всіх коментарях Фейсбук і інші інтернет-видання. Це театр «Антерприза», так як ми розуміємо, і нам хотілося б знати, які актори будуть задіяні у даній виставі. А саме ажіотаж довкола вистави «Анна Кареніна» – ніщо інше, як піар, наголошує Галина Шпулак. А те, що вистава російською мовою – тут ні до чого. З приводу того, що театр забороняє показ вистави, чи з приводу російської мови, це є вони безпідставні, я вважаю, і ну, роздуті для ажіотажу навколо цієї вистави і для того, щоб підняти піар і інтерес до даної вистави. Тому що ця вистава вже була на сцені нашого театру і також з нею приїздила Ольга Сумська. На жаль, вона не зібрала аншлаг, досить мало було продано квитків. Та от організатор концертів українських артистів в Хмельницькому Владислав Воєдило іншої думки. Чоловік каже, вистава «Анна Кареніна» популярна серед хмельничан та запевняє, спершу директорка не захотіла погоджувати договір оренди. Ще приблизно 5 жовтня я звернувся з листом до директорки театру, яка мене цей лист не прийняла і порекомендувала звернутися до обласної ради з метою погодження договору оренди. Цей лист в мене є при собі, можу вам надати. Згодом я 18 жовтня отримав відповідь від обласної ради, в якому зазначено, що я не маю з ними погоджувати ті дії, і для на це є директорка театру. Тобто вона мене, по суті, вела в оману і примусила звертатися в орган, який не має права вирішувати це питання взагалі. А далі, каже пан Владислав, розпочався конфлікт довкола мови вистави. На словах вона мені неодноразово заявляла, що вона не буде
принаймні до Нового року, взагалі пускати виставу російською мовою, що вона не пустить ні Сумську, ні Чорний квадрат, ні навіть 95-й квартал, як це не сумно виглядить. Саме мотивуючи це російська мова. На сьогоднішній день організатор і продюсер концерту особисто звернувся до мене, до директорки театру, вже не до мене, не через мене, як представника Хмельницькому. Наскільки я знаю, вони дату погодили дійсно, надали перелік акторів. Мені, до речі, цікаво, як вона буде їх перевіряти, директорка театру, як вони їздили, кудись не їздили, чи входив це в обов'язки, чи може це оперативно-розшукова діяльність в функції СБУ, але всі актори українські. Випадок з неангелами – четвертий концерт, навколо якого в Хмельницькому розгорівся скандал. Йдеться про бойкот співаків, котрі гастролюють в Росії. Виступати окремим артистам на Хмельниччині чи ні, регулює рекомендаційний документ обласної ради, прийнятий у жовтні 2016-го. Самим рішенням сесії було передбачено про те, що контроль за його виконанням здійснюється управлінням культури, національності, релігії обласної державної адміністрації і постійної комісії з питань власності, децентралізації, регіонального розвитку обласної ради. Не лише співаки та актори, а передусім носії української культури. Так характеризує вітчизняних селебритіс політолог Микола Кабачинський. Каже, якщо вони позиціонують себе українцями, це має виявлятися не лише у творчості, але й у громадській позиції. Якщо хтось з таких публічних людей забуває про таку свою роль у суспільстві, що вони, якщо вони їдуть до агресора, то вони не тільки вже являються заробітчанами, а вони є і носіями української культури, і представниками нації, то в такому випадку, я думаю, що нагадування, звичайно, в певних рамках, в рамках законодавства їм про це, можливо, що якщо це беруть на себе за відповідальність за от таку, за такі нагадування, за такі дії певні громадські організації, то це нормальне явище для суспільства і для українського сьогодення. До концерту гурту «Неангели» в нашому обласному центрі більше тижня. Якщо у цей термін підтвердиться інформація, що гурт таки гастролює Росією або тимчасово окупованою територією, концерт в Хмельницькому скасують.